Людмила розповідає, часто військові рятують собак і передають до спілки. Поки тваринам шукають родину, вони перебувають на тимчасовому утриманні у когось з учасників спілки. Сама жінка стала опікуном для Альми. В інстаграм написали нам військові, херсонський напрямок, що в них собанька народила 7 цуценят, і там просто пекло, і треба ж, ну, вони їх годують, допомагають, але треба щось з цим робити. 27 січня, да, ми забрали собаку, в неї було 7 цуценят. Людмила каже, 6 цуценят прилаштували, одне під опікою тимчасового власника, а ось Альма ще в пошуку своєї родини. Хлопці воєнні спостерігають, питають, то як так, таку собаку ще не забрали. Ну, ми чекаємо людей, які будуть до неї ставитися не як до собаки, а як до члена родини. Ольга – тимчасовий власник Іриски. Жінка розповідає, знайшла викинутих цуценят і не змогла залишитись байдужою. 21 июня ми її знайшли, виходить. В пакеті. Просто там воду роздають, і в пакеті вони були. Їх 3 щенка було. 2 мальчика і ось ця дівчинка. Мальчиків ми вже пристроїли, а от дівчинка залишилась. Кормили просто сосочки, звичайним малышом. Марина є власницею одного з миколаївських притулків, який брав участь у евакуації тварин з Херсонщини після підриву росіянами Каховської ГЕС, розповідає жінка. За словами Марини, у її притулку зараз перебувають більше, ніж 150 тварин. З січня 2023 року і до серпня 2024 року вдалося прилаштувати 64 його мешканця. Жінка каже, на захід прийшла, щоб прилаштувати цього цуцика. Знайшла по об'яві сільська група, вайбер-група, і якась жінка виставила цю малу, фотографія була, як вона сидить на ціпку, у такому товстому нашийнику. Я її забрала, вона її виставила на прилаштування, я просто зрозуміла, в яких умовах ця дитинка живе. І, на жаль, привести її до ладу, щоб вона була повністю соціальна, щоб вона була як цуценя грайлива, ні. Не вдається. А от Фунтика врятували з-під обстрілів, розповідає Лілія. Зараз пес тимчасово під її опікою. Його вивезли військові з Станіслава, коли там були сильні обстріли. І вони взагалі-то поїхали за великою собакою Жаною з 10 цуценятами. Спочатку її вивезли з цуценятами, а він був з нею. Він її ніби там охороняв так. І коли вони повернулись, він дуже сильно ховався від вибухів. І, знаєте, ніби так він скулив, але здавалося, що він потребує допомоги. І його вивезли разом з нею, і він довго був на перетримці разом з нею, захищав. Не можна було підходити ані до цуценят, ані до неї. Він як охоронець був. Вона вже в родині, і 10 її цуценят також поїхали в гарні родини. А він ще от шукає свою людину. Організаторка благодійного заходу Людмила каже, спілці друзі поруч 4 роки, тому виставка прилаштування тварин супроводжуватиметься подарунками. Обов'язково кожну собаку ми чіпуємо для того, щоб, по-перше, захистити її, щоб її не викинули на вулицю, щоб вона там десь не опинилась. І якщо собаку хтось вкраде, то це вже собака по закону є тої людини, яка її взяла. Далі будемо святкувати, ми підтримуємо все українське, тому в нас сьогодні кавунова вечірка. Кавунова. Сьогодні, якщо люди будуть брати собачку, ми будемо дарувати їм кавуна. Перше цуценя вже знайшло свою родину. Ганна каже, це вже третя собака, яку забирають з благодійної спілки. Захотілося її саме брати, такі очі. Ну і дівчинка, ми захотіли взяти дівчинку. Протягом заходу з 27 собак прилаштували 4 цуценя. Серед них вдалося знайти свою родину і Ірисці, розповіла Людмила. Аліна Ковальчук, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.